Вітаю, друзі. Наша знімальна група зараз знаходиться у Києві. Ми під стінами апеляційного суду. Вже сюди прибув Стерненко на засідання, де, власне, сьогодні будуть розглядати апеляцію щодо його запобіжного заходу. Ми вже поспілкувалися з Сергієм. Він каже, що в нього хороший настрій. Також трішки розповів нам, що сьогодні буде відбуватися на самому засіданні. Каже, що судді мають заслухати близько сотні поручителів сьогодні, тому ми так розуміємо, що саме засідання буде тривати досить таке довго. Я нагадаю, що у апеляційному суді розглядають апеляцію захисту Стерненка щодо рішення Шевченківського суду, який виніс Стерненку рішення, а саме цілодобовий домашній арешт. Також хочу нагадати, що справа стосується 2018 року, коли на Сергія втретє був скоєний напад, і він наніс смертельне поранення своєму нападнику. І зараз, власне, Сергію інкримінують це навмисне вбивство, а також необережне поводження зброєю. Як ви бачите, біля стін суду кілька кордонів правоохоронців, це поліція, це нацгвардійці. І, звичайно, на вході поставили пропускний пункт, зараз трішки перед вам покажу, де, власне, перевіряють на наявність небезпечних, заборонених предметів. Також хочу показати, що біля входу у суд встановили ось таку плазму, де всі, хто прийшов підтримати, власне, Сергія, зможуть слідкувати за самим процесом засідання. Ми, звичайно, залишаємося на місці. Тут також працює наш оператор Магнолія ТВ, тому більш детальніше о 19-й на телеканалі ЧПІНФО. І, звичайно, ми будемо виходити у прямій трансляції, якщо будуть якісь зміни у новини, тобто, скажімо, з зали суду. Ось покажу, поліцейські стоять, хочу вам також ще показати, який пропускний пункт встановили. І, до речі, не забувайте писати свої коментарі, ви підтримуєте Сергія чи ні. Тому що він, зокрема, каже, що це було ніщо інше, як самозахист. Але, власне, прокуратура закидає йому навмисне вбивство. Це Київ, апеляційний суд. Друзі, буду завершувати. Більш детальніше, перепрошую, як я говорила, о 19-й на телеканалі ЧП.Інфо. Також підписуйтесь на наш інстаграм-канал і телеграм-канал, там оперативна інформація. На все добре!